We'll be right back.
Окей, хвилинку паузу. Хотілося б сказати дякую Роман Клабу за те, що він організовував цей концерт. З усіма нюансами, які сталися в процесі. Концерт відбувається, ми всі тут, ми тут граємо, це круто. Круто те, що за досить невеликий період, що цей клуб існує, тут було проведено вже досить велика кількість саме хардкор концертів. І це дуже круто, що хардкор живе на цій сцені, в цьому місті і в цій країні безпосередньо. Але не хочеться, щоб ми забували про те, що в країні зараз досить скрутний час для нас всіх. І є речі, точніше є люди, які потребують підтримки. Неважливо, це люди, які тримають зброю, це волонтери, це медики, це, можливо, притулки для тварин, чи люди, які постраждали від російської агресії, від йобаних лідерів. Неважливо. Якщо ці люди потребують підтримки, просто зробіть там донатик, я не знаю, підтримайте. Бо іноді ми, блядь, звикли закривати на це очі, на всі ці збори. Тому не забувайте підтримувати тих, хто цієї підтримки потребує. Наш культурний трек називається «Вирва», і про те, що ця війна, яка відбувається в нашій країні, вона залишить свій слід в пам'яті кожного із нас. Бля, извиняюсь, у нас наступний трек для тих, хто не забув, що таке хардкор.